На пленарному засіданні 6-ї сесії Закарпатської обласної ради депутати розглянули понад 50 питань. Засідання розпочали виконанням державного гімну, а також шануванням хвилиною мовчання полеглих на війні та перейшли до розгляду питань. Відтак фракції «Опозиційна платформа за життя» та команда Андрія Балоги припинили свої повноваження. Після початку війни і після того, як були заборонені «Опозиційна платформа за життя», практично всі їх, всі, хто працювали, написали заяви. Але ви знаєте, що компетенцію звільнення з посад є рішення Закарпатської обласної ради, тому ці заяви стояли. І хтось хотів на цьому зробити собі якийсь фідбек політичний, але все насправді було давно зроблено. Представники команди Андрія Балоги оголосили створення об'єднаної депутатської фракції «За майбутнє». Депутати від фракції «За майбутнє» заявили, що кількість їхніх депутатів залишається незмінною – 6 осіб, та ініціювали зміни до регламенту Закарпатської облради. Що стосується розширення повноважень депутатів, 46 депутатів рішення підтримали. Депутати Закарпатської обласної ради стали, на мою думку, більш незалежними, оскільки вони встановлюють правила діяльності у своїх фракціях. Раніше це робили керівники місцевих осередків політичних партій. Відповідно, ще раз повторюся, вчора Закарпатська обласна рада проголосувала зміни до регламенту, згідно якого порядок діяльності фракцій приймається самими депутатами тої чи іншої фракції з погодженням відповідних місцевих осередків політичних партій. Депутати колишніх фракцій «Опозиційна платформа за життя» та команда Андрія Балоги працюватимуть як позафракційні або приймуть рішення доєднатися до якоїсь політсили. Наразі відповідних заяв про входження депутатів з цих двох фракцій до інших політсил не надходило. Те, що сьогодні ми почули, я зрозумів, що поки що не визначились ні одні, ні другі, чи вони будуть об'єднуватися з якоюсь політичною силою чи ні. Тому що є регламент Закарпатської обласної ради, де чітко розписано порядок входження в політичну фракцію або порядок виходу з політичної фракції. Тому нічого такого страшного не сталося. Слідуюча сесія вже покаже судьбу депутатів від цих двох політичних сил. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита закликав депутатів працювати злагоджено задля збереження спокою та стабільності в регіоні. Зараз не час для політичних спекуляцій та розбрату. Прошу вас віднестись порозумінням, підтримати нас, забути про якісь свої особисті амбіції, політичні та інші. На сьогодні у нас єдине завдання – бути об'єднаними, приймати злагоджені рішення і рухатися тільки вперед до перемоги. Також на пленарному засіданні ухвалили нові кадрові рішення. Голова бюджетної комісії облради Іван Чубирко та голова майнової комісії Віктор Русин склали повноваження. Очолила постійну комісію з питань бюджету депутат від фракції «Слуга народу» Наталія Штефуца. Начальником комунальної установи управління спільною власністю територіальних громад обрали Антона Громового. Також облрада розірвала контракт з Олегом Куцюбою, директором КП «Міжнародний аеропорт Ужгород». У нас і функціонує аеропорт, який належить Закарпатській обласній раді. І без погодження ні з обласною радою, ні з військовою адміністрацією, ні з обласною адміністрацією керівник виготовляє проєкт на реконструкцію аеровокзалу вартістю 260 мільйонів. Платить за його експертизу якусь невелику частину. Невелику частину сплачує за проєкт або взагалі не сплачує. Ми навіть не маємо інформації, тому що він нам її просто не подав. Розумієте? Проводить тендер на 262 мільйони. Виграє компанія. І ми це дізнаємося з платформи «Прозоро». Ну, врахуйте, це нормально. І пише запит в обласну раду, дайте грошей. Було прийнято багато рішень стосовно майна. Зокрема, основною задачею є забезпечення тимчасовим житлом вимушено переміщених осіб та звільнення шкіл, де зараз надали прихисток внутрішньо переміщеним особам. Ми зараз повинні зобов'язані робити одну головну справу. Справу таку, щоб 1 вересня наші діти пішли до школи. Разом з тими дітьми, які сьогодні сплять в класах, де учаться наші діти. Тобто нам треба знайти їм житло і можливість
нашим українцям, які втікають від війни, дати достойні умови до проживання, щоб вони могли вийти з шкіл, садочків, спортивних залів, і щоб ми повноцінно і наших закарпатських дітей, і дітей наших гостів, які вимушено з нами зараз живуть, наших співгромадян, яких ми зобов'язані підтримувати, могли піти в школу. Також усі колишні професійні училища взяті на власність облради. Це питання вирішили за 3 місяці. Будівлі планують реконструювати та надати прихисток вимушеним переселенцям. Для цього залучать міжнародні організації, які нададуть фінансову допомогу. Ми подали проекти до ПРООНа, ми подали проекти до ЮЛІДА, ми подали проекти нашим чеським партнерам і вже виділено загалом 25 плюс 6 – 31 мільйон корон. Ми також подамо проекти Єврокомісії в рамках співпраці з Європейською комісією, як то це ЕОЕТИСА, Європейська територіальна об'єднання ТИСА, і розраховуємо отримати і там донорські кошти. Насправді сьогодні по грошам чехи, які підтвердили 31 мільйон корон, який буде направлено на ремонт гуртожиток і будівель, які належать Закарпатській обласній раді в першу чергу, тому що ми є Закарпатська обласна рада, всі приміщення будуть заселені наші внутрішньо переміщені особи на коротку і середньостроковий термін перебування. Також Закарпаття може стати центром для реабілітації військових, де наші захисники зможуть оздоровитися. Насправді ми лікуємо багато зараз військових, які отримали травми на війні, і працюємо над тим, щоб ми створили потужну реабілітаційну базу для всієї держави. І госпіталь інвалідів війни, і інші заклади, такі як Довжанський заклад, який ми закрили, так і інші заклади, і рішення по майну зараз прийнято для того, щоб могли швидко це модернізувати і приключати на реабілітацію наших військових. Анонсували будівництво сміттєпереробного заводу в селі Яноші. Цей завод буде обслуговувати 200 тисяч населення Берегівщини. Сьогодні всі документи, дозвола, все виготовлено, кошти є на рахунках ЕОТЦ ТИСА. І я думаю, що з 1 червня ми почнемо успішно реалізовувати цей проект, тому що насправді від його успіху ми можемо просити подальшому кошти реалізації будівництва інших сміттєпереробних заводів. Також на засіданні прийняли рішення звернутися до Закарпатської ОВА та територіальних громад з листом. Пропонують демонтувати всі радянські пам'ятники.